Ми перекваліфікувалися для Збройних сил України. Ми робили їжаки і шипи. Зараз перекваліфікувалися і робимо ми зараз буржуйки. В училищі також використовуємо наші всі можливості. Це для того, щоб готувати їжу для також і для Збройних сил, і для переселенців. Також ми переобладнали спортивну залу для тимчасового проживання переселенців. Трошки ми профіль поміняли, тому що я бачу, що перемога буде за нами, тому потрібно готувати їсти. Якось цього все виходить. У нас є можливість виробляти бронеплити в додаток до тих, що є в бронежилетах. Треба метал, мінімум п'ятерку. Тоді ми можемо зробити і хлопцям буде трошки легше. Також ми можемо робити ось такі шипи. На потреби захисників наших і переселенців ми готуємо щодня обіди. Кількість людей, звичайно, змінюється від 100 до 150-160 осіб. Стараємося забезпечити гарячою їжею. Это помещение в состоянии на данный момент принять порядка 100 человек временных переселенцев, поэтому у нас созданы условия для проживания. Как видите, у нас есть везде матрасы, у нас есть одеяло, подушки, у нас есть пункт одежды, где мы можем предоставить людям от носков до верхней одежды, и шапки, и шарфы. Нам привозят волонтеры регулярно еду. У нас поставляется даже детское питание.